Нехай світ відчує смак свого майбутнього! Я шукав саме тебе, пане вор. Це чоловік з моїх видінь. Ти сьомий син сьомого сина. Наші міста не вистояли, але ти зупиниш цю темряву. Усе необхідне заховане в тобі, сину. Хай він виживе! Гарантувати, на жаль, не можу. Ласкаво прошу до світу, де легенди і кошмари реальні. І в чому ж наша роль? Ми воюємо з темрявою. Скрізь і завжди. І як воювати з цим? Ніяк! Тікай! Моя сила росте. Моя королева! Світ людей буде розчавлений. Зустрінеш відьму, знищи. Серед нас не всі злі. Чорна сила вже в тобі. Я не такий, як ви. І ми удвох будемо правити світом. Перед тобою найбільший виклик. Долучайся. Покажи, що ти є!